На сьогоднішній день на сході країни 147 працівників міліції сьогодні виконують свої обов'язки як правоохоронного характеру, так і участі в спецопераціях, інших завданнях, які сьогодні стоять перед працівниками міліції. Важливість роботи молодших колег ветерани розуміють як ніхто інший. Відтак всіма можливими способами намагаються підтримати тих, хто, як і вони, свого часу присягнули на вірність народу України. Ветеранські хори виступали в людних місцях і збирали кошти. Хор «Ретро» міста Хмельницького зібрав 6 тисяч гривень, хор «Летичівський» зібрав 4 тисячі. І інші хори збирали кошти для підтримки зайнятих людей в АТО. Загалом ветеранська організація Хмельниччини надала допомоги колегам-учасникам АТО на загальну суму у 70 тисяч гривень. Утім, це лише дещиця того, чим старі бійці можуть підсобити молодим, переконаний голова Хмельницької обласної ради Іван Гончар. Ваш досвід буде потрібний і тоді, коли хлопці вернуться з гарячих точок, щоб їм розповісти, як, скажімо, пройти той синдром війни. Тому я думаю, що ветерани повинні долучатися, допомагати, і вони є тим рушієм і тим локомотивом, який здійснює рух вперед. Я хочу в першу чергу подякувати за взаємодію, тому що, наприклад, з самого початку, як я сказав, взаємодія відбулася і вона відбувається і надалі. На сьогоднішній день більше 70 тисяч гривень тільки коштами перераховано з ветеранської організації. Це постійна і порада, це постійне обговорення тих нагальних проблем. Тільки завдяки саме цієї консолідації, тільки завдяки взаємодії ми зможемо далі теж якісно виконувати поставлені завдання, які сьогодні ставить перед нами міністерство, які сьогодні ставить перед нами народ України, наша держава. Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.